Олександр Юрченко, парламентар, якого рік тому спіймали на хабарництві. Допомогу у просуванні законопроекту народний обранець оцінив у 213 тисяч доларів. Пройшов вже рік, оскандалений чоловік і досі народний депутат. Однак тепер з'явили шанси, що справа нарешті дійде до суду. Нардепу Олександра Юрченка настала чорна смуга. ДТП. Чекають місця пригоди, в'їхав бік. Буквально якийсь місяць тому він потрапив в ДТП у центрі Львова. Тоді йому не пощастило двічі, адже нардеп був нібито під наркотиками. Поліція запідозрила в нього ознаки наркотичного чи алкоспініння і направила його на наркологічну експертизу. Та ще й на незадекларованому мустангу. Це не мій мустанг. Після цього, ну здавалось би, ну що може бути гірше? В двох словах – це проблеми. Серйозні, старі, нові проблеми. Влітку минулого року детективи НАБУ під прикриттям взяли Юрченка у відпрацювання. Я є головою підкомітету з питань пов'язаних з готовими відходами. За легендою, детективи були представниками бізнесу і просили у Юрченка внести законопроект щодо переробки твердих побутових відходів. Нардеп попросив за це 13 тисяч доларів. Я заберу свою часть. Правильно. Далі більше. Юрченко пообіцяв підкупити за 200 тисяч доларів членів комітету з питань енергетики, щоб ті внесли законодавчі зміни для будівництва нового заводу. За це нардеп хотів також долю. Народний депутат України повідомив детективу про те, що для прийняття необхідних йому законодавчих змін Верховною Радою України останній повинен передати йому незаконну грошову винагороду в розмірі 200 тисяч доларів США декількома частинами. Та корупційна ситуація вийшла на всеукраїнський рівень. Завжди наголошую, чесно, порядно людей. Дії Юрченка засуджував особисто президент. Він дав підозру на право, він її отримав. Він отримав і обов'язково сядуть. Але нардеп досі не сів. Тоді за нього швиденько внесли заставу 3 мільйони гривень. За можливу причетність до хабарництва, тим не менше, Юрченка виключили з фракції «Слуга народу». Але він невпинно від цього відхрещувався. Які гроші я не брав, щоб ви розуміли, це, я це доведу. Але от минув рік і спеціалізована антикорупційна прокуратура вручила Олександру Юрченку обвинувальний акт. Найближчим часом справу заслухають в антикорупційному суді. Якщо справу не злиють, це буде чи не найперший випадок, коли чинного народного депутата можуть арештувати за хабарництво або позбавити мандата.